odczuć i przyjąć już tę wielką moc, którą ma Jezus Chrystus. Tak jak dzisiaj czytamy w Ewangelii, z mocą wyganiaje nieczystego ducha. Ta moc nadal została się z Jezusem Chrystusem. To, jaki przychodzi do nas w Eucharystii, przychodzi do nas w świętości na Bożą łaskę, gdzie nasza gotowość odgarnąć od grzechów, naszych słabości, naszych prawinach, za jakie na początku, tak samo w tej Eucharystii Boga przepraszamy. Spowiadajmy się. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. А на земле супокой людям доброй воли. Молим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Боже, Богородице небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки берешь на себе грехи свету, смилуйся над нами, яки берешь на себе грехи свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, смилуйся над нами. Бог наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Amen. Gdy się to już odprawa intencje modlić się dar życia dali i lubili usich ludzi szczerym sercem. Przez Pana nasza Jezusa Chrysta, Twojego Syna, jaki z Tobою żyje i władać u jedności Ducha Świętego, Bóg prazusie wieki wieczny. Amen. Zapraszajmy jeszcze wspierać miejsca. Читання книги Другозаконня. Мойсей промовив до народа, кажучи: «Пан Бог твой установит сярод тебе пророка с братов твоих, подобного до меня. Яго будете слухать, як просил ты Пана Бога своего на Гаребе у день сходу, кажучи: нехай не почую голос Пана Бога моего, и нехай не убачу больше этого великого огню, каб мне не померти». И сказал мне Пан: «Доброе не сказали, я установлю им пророка с братов ихних, подобного до тебе, и укладу мои слова у устны ягоные, и он будет казать им все, что я загадаю ему. И кожный, кто не послухає моих слов, якие буде он казать у мое имя, с того споганю я.
Пророк жа, які асмеліцца сказаць у маё імя тое, чаго я не загадваў яму казаць, ці будзе прамаўляць у імя іншых багоў, павінен памерці. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Не робите жорсткими сердце ваше. Не робите жорсткими серце ваше. Придите, заспеваем Пану, ускликнем Богу, скале нашего збавлення. Станем з подякою перед обличчям Ягоним, і у піснях ускликнем Йому. Не Робите жорсткими серце ваше. Придите, поклонимся и упадем, уклончим перед Паном, який нас створил. Бо ён наш Бог, а мы народ Ягоной паши, и овечки Ягоной руки. Не робите жорсткими серце ваше. О, как вы послухали сёння Ягоный голос, не робите жорсткими серце ваше, як риба, як на пустыне у день Мааса, где меня спокушали айцы ваши. Вы пробовали мяне, хоть и бачили справы мои. Не робите жорсткими серце ваше. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, я хочу, как вы были бесклопотными, не жанатые клопотиться про справы Пана, як сподобаться Пану, а жанатые клопотиться про справы гэтага свету, як сподобаться жонцы, и он поделены. Так само незамужняя жанчына и дева клопотится про справы Пана, каб быць святою и телом, и духом, а замужняя клопотится про справы гэтага свету, як сподобаться мужу. Кажу гэта для вашей карысці, не для таго, каб накінуць на вас путы, але для таго, каб вы добрапрыстойна і неадрыўна служылі Пану. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Народ, який сидів у темрі, убачив світло великое. Над жихарами країни смертного тенью засяло світло. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павла Марка. У городі Кафарнамі Єзус увайшов у шабат у синагогу і навчав. І здивлялися вученню Ягоному, бо він вчив їх як той, хто має уладу, а не як книжники. І був тоді у синагозі чоловік,
опанований нечистим духом, який закричав: «Що тобі до нас, Єсус Назараній? Ти прийшов загубити нас? Ведаю тебе, хто ти, святий Боже». Але Єсус заборонив йому, кажучи: «Замовкни і вийди з його». Тоді дух нечистий, торганувши його і закричавши моцним голосом, вийшов з його. І здивилися всі, так, що питались один одного, кажучи: «Що це? Нове учення, яке має моц, і він і духом нечистим загадує, і вони слухають його». І одразу розійшлася про його чутка по всій околиці Галілеї. Это слово Пана. Помилові Христі, брати і сестри, Слово Боже для кожного з нас з одного боку з'являється допомогою нам, підказкою на нас у нашому таким щоденному житті. Шукаємо їм відказів на питання певне, на своє життя, на наші плани, як-то відносимо їх до того, що Бог говорить. Але так само Слово Боже є особливий спосіб Євангелія, і це можливість відкривати і спознавати, ким з'являється Бог, познавати його, відкривати правдиве обличчя Пана Бога. І сьогодні іменно Євангелія показує нам один з тих вимірень, яким є Ісус Христос. А це всім нам потрібно, тому що віра – це не справа тільки визнавання, переживання віри у супольності. Хоч це подстава, такий фундамент, коли кажемо, бо супольність – це там, де народжається віра, там, де ми переживаємо, звісно, але це ще не все. Потрібна ще моя особиста зустріча, а вона неможлива без познавання, відкривання, ким є Бог. Ось це обличчя Пана Бога. І ми сьогодні маємо таку можливість, іменно глядячи на Ісуса Христа, ось це євангельської оповіді. Чому Ісус не викинув цього чоловіка, чи не вивів його з синагоги, який сьогодні, напевно, перешкоджав, він кричав, напевно, перешкоджав молитві, але коли б сьогодні хтось увійшов тут до нас і почав кричати, то що б ми зробили? Найпростіше, то це просто допомогли б йому як-то вийти поза двері нашої каплички, так направду. Пан Ісус, і ми бачимо його сьогодні, і це геній Ісуса в тим сенсі, не тільки як пророка, як наставника, але навіть як Сина Божого. То, що він вміє у чоловіку побачити чоловіка, так скажемо. Це значить побачити, вміти розділити. То у Бога це вельми конкретно ось так проявляється, розділити чоловіка. Це значить того, який створений на Боже подобенство, який має в собі на узор Божий створений. І Злого Духа, czyli to, що на його впливає, що уздіюче на його. І Пан Ісус це не змішує все в одно, в тому сенсі так, але для його є чоловік з його вартістю, і є зло, так вельми древно, що він піддається впливу. Але це не з'являється для Христа перешкодою для того, щоб допомагати, для того, щоб шукати, для того, щоб збавляти. Прагненням Ісуса Христа є збавлення. Це ось таке вміння побачити у чоловіку добро. Поглядите, Святе Писання, Євангеліє, шмат таких моментів є. Жінку, яку зловили на чужолостві і привели до Єсуса. Так по-людськи кажуть, що все було ясно. Є вина, є грех, є свідки, є право, яке говорить, як камінувати. Так направду, все ж зрозуміло.
Але ў гэтым усім Езус бачыць добро гэтай жанчыны, якая ёсць. І для яго гэта нашмат важнейша, чым гэтыя грахі. Нашмат важнейша, бо ягоным жаданнем ёсць менавіта его збавіць, выратаваць, захаваць тое добро, якое ёсць у ёй. І такіх, напэўна, прыкладаў Святого Пісання мы маем немало. Езус прыйшоў для таго, каб нас уратаваць, каб збавіць. І таму сёння, гледзячы вось на такі вобраз Езуса Хрыста, які збаўляе, які у першую чаргу прагне вось гэтага, варта было б затрымацца над гэтым, запытацца наконт нашага жыцця, нашых адносінаў з другім чалавекам. Czy jest u nas tak samo właśnie takie żadanie ratować człowieka, zbawiać go. I możemy, конечно, сказать, что мы ж не боги, мы не Бог, я не Бог, я не могу збавить, не маю такой влади дать życie wieczne i naprawdę nie mają zbawić, bo tylko Bóg może. Ale ja, jak człowiek wiery, jak chrześcijanin, mogę pomagać w tym zbawieniu. Mogę ratować. I to nie prosta machczymość. To zadanie, bo kiedy my mówimy, że mamy brać uzor z Jezusa Chrysta, być podobnym do Jego, to to mianowicie u tym właśnie, uratowanie człowieka. Ja думаю, każdy z nas jest problem, wie jak pokrzywdzić czy zniszczyć człowieka. I wiecie, mamy coraz zaplecznych takich instrumentów, jakimi możemy dobić sobie tego, aby jakością, złością, nienawiścią, egoizmem swoim i tak dalej. To veľmi легко. Ale tak samo trzeba zatrzymać się nad tym i się nie może wspólnie razem na tym, co my możemy, co ja mogę zrobić, żeby to uratować. Bo dla tego jest pewne takie instrumenty, możemy сказать, czy takie kroki, про jakie jeszcze nie mówi Święte Pisanie i sonieczny Ewangelii, wasz przykład Jezusa Chrysta, jaki veľmi konkretna, krok po kroku i nieco do tego, jak wyratować człowieka. Kiedy pierwszym takim krokiem uzbawienie, wyratowanie człowieka, jakim my możemy posłużyć i na co warto zwrócić uwagę, to intencja. To znaczy, dla czego ja to robię. Święty Jan u swojej Ewangelii pisze tak, że Bóg posłał u świat swojego Syna nie dla tego, jak On ten świat osudził, ale jak ten świat zbawił. Jezus Chrystus przychodzi nie dla tego, jak pobaczywszy zło, po prostu zniszczyć to zło w tym sensie razem z człowiekiem, razem z tym światem. Bo to byłoby chyba najprościejsze w takim sensie, że zniszczyć wszystko i od nowa pobudować jakby po nowemu. Ale Bóg przychodzi, Jezus Chrystus przychodzi dla tego, jak nie zniszczyć, nie osudzić, ale jak zbawić, wyratować. Właśnie intencja. I to dotyczy mianowicie naszych odnosin. Z jaką intencją ja na przykład zwracam komuś uwagę? Co ja chcę w tym усім? Czy jest, bo kiedy u mnie jest żadanie dobra, wyratowanie, dopomogi, to wiecie, czasami trzeba, tak скажем, mocno сказать, bo inaczej człowiek może nie przyjąć. No tak jak, nie wiesz, ktoś ci ginie, to nie ma czasu rozpowiadać mu i mówić, wiedzieć, dobrze było, że ktoś ci tam zrobić, trzeba po prostu go wyrwać z tej niebezpieki. Bo jak to tam tonie, no to też nie będziesz rozkazywać, jak tam drenno zimою na lód wyjść i powalić i tak dalej, pouczać, bo tylko trzeba po prostu chutkiego wyciągnąć, uratować go. I czasami potrzeba, nawet taki mocno сказать, ale pytanie właśnie про эту intencję. Z jaką intencją ja zwracam uwagę, czasami krytykuję, może nawet ja osudzaję. Czy zadumać się nad tym, czym jest, czym ja napełnię w tym усім? Dla czego ja to robię? Думаю, warto byłoby nam z wami doświadczać swoje serce, mianowicie pytając się про intencję, bo kiedy ona nie nakierowana dla tego, jak uratować i zbawić, to my nikomu nie dopomożemy i nie uratujemy. Drugim takim krokiem to sprawa machczymości. Widzicie, szmat było u synagodzie
разом з Єзусом інших людей, але ніхто не мог допомогти тому чоловіку. Тільки Єзус. Тільки йому. Пам'ятаю, напевно, таке здарення з Єзусом, апостоли приходять до його і питаються: Пане, ну ми пробували вигнати злого духа там з когось, але нам це не трималося. І тоді Пан Єсус їм говорить: є такі, яких можна вигнати тільки постом і молитвою. Є певне обмежування наше, не все ми так само, не все ми можемо, чи не все нам отримовується. І тут гэта немагчымасць наша, чи гэта правда про нас певне. Але różne jest przyczyny. Na przykład może być tak, że ja nie mogę komuś dopomóc, że tak mnie skrzywdził, że kiedy ja nie думаю про його, починаю як-то, od razu mnie blokuje, bo gdzieś jest poczucie tej krzywdy i potrzeba mnie swojego takiego ozdrowienia внутреннего, духовного, jak później dopomóc. Тому, що роблю, тому так само шукаю допомоги у іншому місці. Коли сьогодні прийшов і знову ж вертаючися, якісь чоловіки почав тут кричати, то не ведаю, коли б це було якесь опантання чи уздєння з Бога Духа, чи змогли б ми допомогти йому сьогодні? Ведаєте, ось ця немагчимость допомогти, думаю, з'являється причиною того, що колись повстали якісь в'язниці, бо ми не маємо можливості отак змінити чоловіка, як со злочинці, забойці, зробити супер доброго християнина святого. І тому обмежовують, ізолюють його, бо не маємо можливості, не маємо моці. Глядите, це часто так само показано, чи проявляється у вихованні. Батьки, які не мають моці над своїми дітьми. І тоді вельми часто це піднімання голосу, часами навіть руки, говоримо, не слухають, чую себе бездопоможним, не маю моці. Не ведаю, як це змінити, не ведаю, як це зробити. Кане, ось це досі так само розуміння, що ми в якимось сенсі часами обмежовані. Але питання тоді, де шукати для себе ось цієї підтримки, де шукати цієї моці. Хто має моць, коли я її не маю, то де її шукати? Зрозуміло, для нас це Ісус Христос. Чи включаю я його ось у цю справу виховання, наприклад, в моїх відносин. Ти справ, якісь ті справи мав між сужонками, уже мужонки, які завжди побуджають у нас непотрібні емоції. Чи коли я не можу цього розв'язати, чи запрошую я ось до цього справді Бога, так щиро, правдиво, той, який має моць, який може обмінити. Кане, третім таким кроком з'являється уміння стать у правде. Умение стать у правде. Глядите, Иисус Христос вельми конкретно умеет разделить добро и зло. И Он говорит злу сегодня, этому злому духу: «Успокойся, сутишься и выйди вон». Не человеку выйди вон, синагоги не перешкоджай, а злому духу. А человек застається. Уміння розділити, уміння стати у правді, побачити, що це правдиво. І сьогодні чудовно говорить про це Святий Павел в тим другим читанні, коли пише про це ті, каже, які жонаті, чи які замужем, то вони присвячають, змагаються, якби служать своїй сім'ї, цьому світу, не у цьому, і це зрозуміло. І нема, скажем, зрозуміло, що тоді, коли хтось живе в сім'ї, сповняє, є добрим мужем, жонкою, батьками для своїх дітей, то може не хапає і часу, і серця ще для Пана Бога стільки, скільки хотілося. Стільки, скільки, може, чоловік вже привик і був досвід далі до створення сім'ї. Правда про мою обмежованість, мою немагчимость, так само в тому сенсі, що я просто не маю, і це не те, що я горше тепер, а того, хто живе самотний, хто може присвятити своє життя Пану Богу, наприклад, більше. Але це повна правда. І так як часто можна назирати, ось таке переживання вельми моцне для, особливо, це ще молоді мами, які перше, друге, третє дитятки, десь ці дітки маленькі, то зрозуміло, а є
навучанасць такая, што заўсёды павінна быць паўкладана, ўсё чыста, паўла на сваім месцу. Ну, правда ў тым, што гэта немагчыма, пакуль дзеці малыя, ты заўсёды будуць раскідваць. І тут гэта неправда ў тым, што ты дрэнная гаспадыня, а в тым, што ёсць папросту той час. Рэальнасць пэўная, вось, яна, рэалізм жыцця, ён павінен таксама стаць у праўдзе. І папросту прыйдзе іншы час, зменіцца і ўсё вярнецца да якосці нормы, да якой мы ўжо прывыклі. На ўсё вось гэта патрэбна пэўная рэальнасць, пэўная праўда, бачанне самого сябе, бо толькі так мы можам сябе прыняць і не шукаць, скажам так, грахоў там, дзе іх няма. Бо часамі ёсць потом такое адчуванне, што я дзесьці не паспяваю, штосьці я не раблю. А гэта праўда рэальнасці нашай, у якім мы сёння тут знаходзімся. Але гэта таксама магчымасць пазней дапамагчы іншым. І з гэтым таксама звязана, вось гэта справа часу. Што на ўсё патрэбен час. Глядзіце, Пан Бог заўсёды дае час, ён нікога не асуджае тут і цяпер на гэтым вось месцы. Ён дае гэты час. Гісторыя, не знаю, святого Пятра. Ад моманту яго паклікання, калі Пан Езус сказаў: «Ідзі за мной», да моманту, калі ён аддаў сваё жыццё на крыжы за Езуса Христа, прайшло часу. І немало. І там было ўсё, і было здрады, і неразуменне, і сваё такое людское мышленне. Але Бог дае гэты час вось на гэту нову. Гэты час, які мы таксама даем адзін другому. Гэты час, які вельмі нам патрэбны. Вось гэты час. Бог нікога не суджае, бо ён дае вось гэты час. Святы Пётр, другое пасланне святого Пятра, мы можам прачытаць вось такія, гэта 3 раздзел, 9 верш. Такія словы, што не марудзіць Пан з выкананнем абяцання, але ён доўгацярплівы і нікога не хоча з нас знішчыць, але каб усе дайшлі да пакаяння. Пан Бог не марудзіць у тым сэнсе, што ён там чагосьці забыўся пра прыйсце сваё, але ён дае нам час, бо ягоным жаданнем, каб нас не загубіць, але каб усе мы вось дасведчылі навяртанне, пакаяння. Час, які Бог нам дае, і які патрэбен таксама ў аднове, перамене тых наш блізкіх, якіх хочам мы уратаваць, якім хочам дапамагчы. І апошняе такое, на што хацела б сёння звярнуць увагу, гэта уменне бачыць у чалавеку дабро. Так як гэта чыніць Езус Христос. Шукаць дабро. Глядзіце, адным з такіх, напэўна, прыкладаў, гэта момант смерці Езуса Христа, калі ён вісеў на крыжы. І побач з ім былі вось гэтыя дваіх, скажам так, разбойнікаў, злачынцаў. І адзін з іх, які кажа: «Пане, зробі так, каб я сёння быў у тваім валадарстве». Калі маленькае дабро, якое павялілася, жаданне, думка, словам, які ён выказаў, але гэтаму Богу хапіла. Ён не выстаўляў гэтаму злачынцу шчот за тое і не гаварыў, што мае адпакутаваць за ўсе тыя злачынствы, у тым сэнсе, што трэба яшчэ табе вось тое, а потом паразмаўляем. Толькі гэта вялікая радасць Бога, калі увидзеў хоць трошкі добра, каб збавіць чалавека, каб вось гэту добрую ягоную волю, жаданне, каб даць яму шанс. Добро, якое ёсць у кожным з нас, ёсць у ўсіх вашых блізкіх, тых, з якімі нават цяжка вельмі моцна, ёсць у кожнага з ім добро. Паглядзіце на гэта, знайдзіце гэта добро. А гэта дапаможа, насправді, ратаваць чалавека, не адварочвацца, не знеахвочвацца, але нанова і нанова старацца дапамагчы. Калі дзеля чаго гэта таксама ўсё робіць? Дзеля таго, каб казаў быць падобным да Хрыста, бо ён для нас узор. Але таксама таго, каб мець з чым прыйсці на Еўхарысту, на гэту святую мшу, бо святая мша гэта момант, у якім мы прыходзім з аднаго боку, каб браць. Ну, бо хочам браць гэта Божа валада, Божую ласку, Езуса Христа, ягонае слова, яго у святой камуніі прынимаць. Бо ведаем, што гэта вялікі дар, які нам патрэбна напаўняцца гэтым. Але таксама разумеем, што Еўхарыстыя гэта момант, калі я даю, таксама, калі я складаю на алтары дары Богу. І святы Кіпрыян так казаў, калі ведаеш, калі ты прыходзіш на святую мшу і нічога не складаеш
на алтар, а пізніше витягуєш руку, щоб прийняти Ісуса Христа у Харисті, то ти злодій. Каже, ти злодій. Ти маєш так само скласти на алтарі ось дар самого себе. І ведаєте, це не щось таке, так як нам здається, повинно бути суперпригоже, таке надзвичайне. Це може бути наша простота і ось це наша щоденність, але з любові, укладаючи ось, змагаючися про уратування, не відворачуючи від другого чоловіка, даючи шанс на нове і на нове. Це те, з чим хочемо приходити до Бога. Показуючи, як моцно його любимо раз любов другого чоловіка. Амен. Визнай нашу віру. Віру в одиного Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всего вашего и небашного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, верующими веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного от нестворенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего славления, зашел с неба и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воде Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом с Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и шагаю воскрешение померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Подякуємо Богу за скероване до нас слово і з вірою узнесем до Пана Бога супольної молитви і просьби. Молимся за святого Отца епископов, щоб вони тішилися неспинною підтримкою і допомогою Духа Святого. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, яким доручена влада, щоб вони оживали усю повноту своєї відказності перед Богом і людьми. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, які попадкали життєвої тяжкості, щоб вони сподівалися на допомогу Бога і отримали світло Духа Святого. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за молодые служенства, щоб вони отримали добрі умови для життя. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за всіх сім'ї в нашій країні, щоб завсюди з радістю вони приймали нове потомство, яким одорває їх Бог. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних коля алтара Пана, щоб ми вміли вибирати у своєму житті справні коштовності, які указує нам Євангеліє. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших близьких померлих, особливий спосіб Божої милосердності, долучаємо святой пам'яті Марію. Вічний відпочинок дай їм, Пане. А світло вічне нехай їм світить. Нехай відпочивають у супокої вічним. Амінь. Молимося всіх тих наших інтенціях, з якими сьогодні приходимо на цю Евхаристію, з якими звертаємося до Пана Бога. Пам'ятаючи так само в наших молитвах про нашу Айчину, Білорусь. Молимося в духа покаяння для нашого народу, о справедливості і правді. Молимося о визволенні в'язнів. Молимося за хворих, терпячих, покутуючих, наших близьких, родних, парафіянів. Саме доручаємо доброму Богу і просимо потрібних ласки для медиків. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Всемогутний Боже, Ти ведаєш наші потреби і чекаєш, коли ми будемо готові прийняти свою допомогу вчині, щоб наші серця були годні прийняти свою любов. Праз Христа, Пана нашого. Амінь. С 1 на 327. Напомни, Пане.
Молитесь, братья и сестры, как мою и ваше, Бог Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Всемогутний, вічний Боже, прийми ласкаво дари, які ми синові даністю складаємо на Твоїм алтари, і перемені їх у сакрамент нашого откуплення. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Угору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапровидно это и справедливо, слушно и избавленно, как мы завсёды всюди Тобі складали подяку. Пане святий Ойче, всемогутний, вічний Боже, праз Христа Пана нашого, бою з літості до грешного чоловіцтва, народився з Панни Марії, прав свою муку на крижі, визволив нас від вічної смерті, а про своє з мертвих повстання дав нам вічне життя. Тому за анёлами, арханёлами и за всеми святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними вскликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї, осанна вершиня, благословенный той, хто приходить у ім'я Пана, осанна вершиня. Сапнуты Боже, Ты святый, криниця усілякої святості, тому єдності з усім Костьолом, у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спаслал на апостола Духа Святого. Праз Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освети Ты дары росою Духа Твоего, как и станет для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе нам, взял хлеб и подяку Тобі складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Берите и пейте з його усі, бо гэта есть келих крови моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита деля отпущения грехов. Гэта чините на мою память». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, мы знаем Твое воскресение и чекаем Твоего приступления. Вспоминаючи смерть из мертвых повстаний Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одну. Памятай, Пане, про Костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его любови, разом с Папом нашим Францишком, бископом нашим Казимиром и усім духовенством.
Pamiętaj tak samo про братов і сестер наших, які поснули надійне воскрешення, і про всіх, хто Твоя ласка дошов з гетого світу і дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами. Как мы заслужили удел у житті вічному єдності со Святейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом, другими всеми святыми, які справедливо подобались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся, до Отца Небесного нас научил наш Пан Иисус Христос. Пане, збав нас від усього злого. Дай нас кого супокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї. Ка ми були завсюди вольні від греху і заховані до всілякого неспокою. Чекали сповнення щасливої надії, прийстя збавця нашого Ісуса Христа. Бо Твоє владарство і моць і хвала навіки. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наші, на віру Костела Твоєго. Пусть ласкаво згодно з Твоєю волею дарить супокоєм і єдність. Ти живеш і володариш на віки вічні. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте ближньому знак спокою. Щасливі, покликані на вечеру ягоною. Пане, я не вартий, а Ти вийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Нехай світиться обличчя Твоє над слугою Твоїм. Збав мене у своїй ласкавості, Пане, не дай мені соромитися, бо я кличу Тебе. Спев номер 22. Цілий Христа.
Молимся. Всемогутный Боже, покорно Тебе проси, ученика подтримливаючи Твою животворчую ласку, мы завсёды радовались Твоему небесному дару. Праз Христа, Пана нашего. Теперь ласка еще послухайте душпастерских объявов на четвертую неделю звичайної. Перше, щиро всім вам дякую за супольну сьогоднішню нашу молитву. Дякую тим, хто прибрав нашу капличку, за складене вірування. Дякую так само за допомогу, яка оказується тут в нашій парафії, у різних справах. Тим, хто чистив сніг на гэтым тижні так само. Дякую за ахвяри, які складаєте на справу будови нашого костьола. Як завжди, після святої мши можна сьогодні буде це вчинити. Добре Бог кожному з вас узнагородить. А на гэтым тижні у літургії ми відзначаємо у авторок 2 лютого свята Хвірування Пана. Добре нам знане так само, як і ще Свята Маті Божої Громничної. В этой день мы благословляем свечки, так званые громницы. И мша святая в этот день у нашей парафии о 7 године раницы, о 12 и 19 године. У пятницу 5 лютого вспомин Святой Агаты, Панной Мученицы. Святая Агата является особливой заступницей и опекункой у небезпеки пожару. В этот день традиционно так само благословляется хлеб и вода. У субботу 6 лютого успомін святого Павла Мікі і його поплечника, мученика. Коли на гэтым тижні припадає перший четвер місяця, день, коли ми субольно разом молимося об нових святих покликаннях до служби Божої. Перша п'ятниця місяця, день молитву до Найсвятейшого Серця Пана Єзуса. Додатково святая мша о 12 годині. Ті, хто практикує перша п'ятниця місяця, є можливість скористатися сакраменту сповіді. Так само у першу п'ятницю запрошуємо на всеночну адорацію. Інтенція оборони життя і сім'ї. Адорація почнеться після Святої Мши о 19 годині, буде протягуватися до 8 години раниці. Перша субота місяця, день молитви до Найсвятейшої Панни Марії. І наступна неділя, коли перша неділя місяця, тому у 13:30 Святая Мша інтенція живого ружанця нашої парафії. Місяць лютий – це місяць, який ми вспоминаємо 11 лютого Найсвятейшу Панну Марію з Люд. І це так само день хворого чоловіка, день хворих, коли ми як костьол молимося в таких інтенціях. Тому інтенція на лютий для ружанця молимося в здоров'ї, для хворих, полегку для терпячих, для наших близьких, родних, наших парафіянів, туляємо наші молитви. Так само молимося в добрій смерті для тих, хто доходить з цього світу, щоб вони поєдналися з Паном Богом. Молимося далі, оп'ється Маті Божої справі будови нашого костьола. Протягуємо нашу коляду, душпастерське навідування. Дякуємо всім, кого ми вже навідали, з ким зустрілися. Ну і просимо так само об терпливість для тих, кого ще не дійшли, а хто вже давно, може, карточку приніс, а ще не отрималося. Нам в останні часи було шмат різних таких душпастерських виїздів. Ну, не завжди отримується так, як би хотілося, але, напевно, ми не забилися. Маємо і до вас прийдемо обов'язково. Хто хотів би ще, то можна у закристи принести так само карточку з адресом. Раз 2 тижні, 12 лютого, у нашій парафії повстане ще одна суполка Маті Божа з руху Кип Нотр-Дам. Тому ті сім'ї, які хотіли долучитися до цієї формації, то є така можливість. Можна звернутися до мене, у закристи, чи потелефонувати, чи написати так само, що є зацікавленість. Коли є це прагнення, то не бойтеся розпочати це духовне так само узростання у служенстві. Це рух, який дозволяє служенцям ще більш так свідомо переживати це своє служенство. Ну і в першу чергу вести на дорогу святості, так моцно заакцентовано, це як шлях до збавлення, як наново відкривати своє покликання у служенстві, в сімейному житті. Там усіх зацікавлених, звісно, запрошуємо. Кожного вторку, каплиця 19 годині, відбувається набоженство про заступницю святого Антонія Падуанського. Кожного середу запрошуємо на набоженство до святого Юзефа. Ну і всім юбілятам, іменинникам надходящого тижня складаю найліпше пожелання Божого благословення, здоров'я всіх потрібних. Ласка.
на гэты сённяшні дзень, на нядзелю, на цэлы тыдзень усіх вашых прац, абавязкаў, заданняў. Прыміце Божае благословенне. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокой Христа. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастор злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас будуть уж снують по світі. Амин. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком, Святый Архангеле Михаиле, молися за нас. Панський звіставав пані Марії. І почала от Духа Святого